Динамо чекає, чекає на те, що будуть влітку пропозиції нам е, Миколу Шапаренка, і вони будуть його розглядати, тому що сам Шапаренко він так само мріє грати за кордоном, мрія мріє пограти в топовому чемпіонаті. І найголовніше те, що київське Динамо готове піти назустріч навіть е, Миколі і. Умови, скажімо так, які будуть пропонуватися за Шапаренки, вони будуть обговорюватися клубом і самим футболістом. Тобто, в принципі, є можливість того, але зараз на даному етапі ще більше двох років контракт у Шапаренка з Київським Динамо, тобто до червня, до кінця червня 2026 року.